З 24 квітня по 11 травня всі 16 кладовищ міста закриті для відвідування громадянами. Там, де є можливість, вже в'їзди закриті. Там, де є можливість, вже всі в'їзди закриті. Не всі кладовища, скажімо так, огороджені парканами, тому ті, що основні кладовища, де була можливість, ми в'їзди закрили, ворота закрили. Звичайно, якщо буде похорон, все буде в штатному режимі, їх будуть пускати. Просто так на автомобілях впускати не будуть. Недоцільно, тому що і так зайдуть і будуть провідувати. Що я хочу сказати? Ну, раз не можна, так не можна. Ну, що я хочу сказати? Раз не можна, то не можна. Це все ж таки громадське кладовище. Якщо в селі в нас, ми як? Ми вийшли, поклали та пішли. А тут велике скупчення людей буде, тому, можливо, це правильно. На поминальні вихідні на кладовищах чергуватиме поліція. Потрібна поліція Миколаївській області додатково задіє близько 30 осіб особового складу для піших патрулювань та охорони громадського порядку. Також будуть проводитися профілактичні заходи, бесіди з громадянами щодо дотримання умов карантину. До 11 травня поховання померлих відбуватиметься за умови проведення ритуальних обрядів з дотриманням протиепідемічних правил, зокрема участі не більше 10 людей і забезпечення відстані між присутніми не менше ніж 1,5 метри. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.